Натуті. Підколола трошки верхню губу. Хочу таких вареників. Тут тетя Олена квартира. Така скринька, дивіться, яка класна вона. От ці жіночки працюють. Мій борщ. Скільки тобі сьогодні зубів зробили? 5. Окей. А скільки ти за це заплатив? Фокуси. Хрунч. Буде синяк, він вже отут, бачите, з'являється. Вони під виміри зроблені повністю. Шкафи. Це все робив Богдан. Це я в бабусиних капцях. Бобснейл. Бабуся займається чисто варениками. Бабушка знає все. Не пройшла анестезія. Богдан кипиться. Це дуже боляче. Тетяна, носки з Дідом Морозом. З тим Санта-Клаусом, перепрошую. Привіт усім! Рада вітати вас на своєму каналі. І так, я півгодини тому підколола трошки верхню губу. Богдан був зі мною. Це вже другий раз, як я підколюю трошки губу мінімально. Воно трошки припухло, вони будуть менші. Тому що я не хочу таких вареників, мені таке не подобається. Моя природня губа верхня така тоненька досить. Це вже ось більше року часу пройшло, і я прийшла на другу процедуру, другий раз це зробила. Коштує таке задоволення 650 злотих. Це півмілілітра, половинка. Це дуже боляче, якщо чесно, коли дають знечулення, оце, ой, дуже неприємно. Я колись Богданові сказала, що я думаю, може мені трошечки збільшити, бо тетя йде, буде колоти собі ботекс. Я думаю, може мені піти, може мені трошечки підколоти, це ще як більше року тому було. Бо він каже, так, звісно, можеш піти собі. Каже, а скільки воно коштує? Я кажу, ну не знаю, злотих 700, напевно, буде коштувати. Він мені зразу в ту ж минуту перекинув гроші, каже, йде, ну то як я вже не піду, як мені грошики дали. Казали, да, Олеся, можеш ти? Да, Богдан, так було. Потім буде синяк, він вже отут, бачите, з'являється. Так що подивимося, як воно буде виглядати через пару годин. Роблю я цю процедуру тільки у лікаря. Це лікар-дерматолог-косметолог в Гданську, в клініці Ігор Міхалковський. В пана Ігоря, якраз засновника цієї клініки. До речі, він вже нових клієнтів, здається, навіть і не бере, тільки веде своїх старих клієнтів. Я ще встигла до нього, так сказати, записатися. Він завжди робить дуже такі делікатні. І всі, кому я казала, що в мене трошечки підкачана верхня губа, всі казали, боже, так натурально, я б ніколи навіть не подумала, що в тебе підкачана. І такий ефект мені подобається, коли людина не може явно сказати, що в тебе вони накачані. То я думаю, це дуже красиво і це тоді успішно зроблено. Привіт. Привіт, тетя Алла, що ти? В робочому? Тетя Алла, носки з Дідом Морозом. З тим Санта-Клаусом, перепрошую. Тетя Алла займається тут роботою. Врум-врум. Тут тетя Алина мішканко показує нам свої владіння, тетя Алла. Ну добре, зараз будемо висипати Що це таке? кору. Кору. Це тут боротьба з слимаками йде? Так. І як успіхи? Скажи нам, вже трохи часу пройшло після того. Що, слимаки є? Так, покажу вам слимаків. Давай. Я покажу вам, де ті слимаки будуть. Дійсно. Тут слід слимака, а це, власне, і сам слимак. Оце робота слимаків, бачите, такі дирочки. Тетя Алла з ними активно бореться. Я буду зараз висипати кору. Сільська життя, вона така, тетя Алла. Ще і краю немає. І тут тетя Алина квартира на першому поверсі. Вон та будка, це Богдан робив, такого гаражика. Ну, а це тут сусіди, така місцевість. Там теж люди працюють. Тут малина. Вони посадили з бабушкою, тетя Алла. І тут навіть є водичка, бачите, там тече струмочок, який проходить. Там будують нові квартири. Там ще будують квартири. Застроюють все. Це я. Ось як виглядають мої губи. Після процедури, бачите. Синячок. Це перший день. Чи болять вони? Трошечки болить. Але не сильно. Якщо не акцентувати на цьому увагу, то навіть і не помітно. Богдан відпочиває. До речі, Богдан лікував зуби. В нього ще не пройшла анестезія. І він нічого не може їсти, тому він чекає, поки вона в нього відійде. Сьогодні в нього перший день був у стоматолога, завтра ще йде, долікує свої зуби. І потім в нього буде ортодонт, який буде займатися з ним рівнянням.
його зубів. Так, ми думаємо над елайнерами, тому будемо вам розповідати про його лікування, скільки це коштує, скільки це займе часу. У нас сьогодні дуже активний день був, дуже багато ми різних робіт зробили. Я ще сьогодні процедуру робила, я ще сьогодні робила бровки, я ще сьогодні робила віки, ламінацію, віз робила. Марафетчусні, чищу, так сказати, свої пьоришка. Цілий тиждень такі дощі, просто жахлива погода, ну така правдіве лято напоможу, так сказати, тут. Але, до речі, сьогодні здійснилося чудо. І вийшло сонечко, і був сьогодні чудовий, прекрасний сонячний день. Так як бабушка сказала, що Олеся сьогодні доща не буде. І його фактично не було. Богдан каже, ой, а як так бабушка може знати? Бо бабушка знає все. Класний день сьогодні був. Але його не було. Показую вам одну рослинку, яка називається котяча м'ятка. І тетяла її посадила, і всі місцеві коти, їх тут і з одної сторони, і з другої, ну, якби люди тримають. І вони просто обожнюють цю траву, постійно приходять і виминають її тьоті Алі. Вона каже, що вона не знала, що це буде спричиняти такий ефект. Зараз вам показую. Воно нещасно виглядає, вони її вимняли, і тьотя Алла прийняла таке рішення обгородити це камінцями, щоб вони тут не вилежувались, бо вони просто лягають на ній. Але це все рівно їх не зупиняє, вони тут крутяться часто. Тетя Алла каже, що коти приходять сюди опівночі, якісь вампіри чи що. Дуже смішно це все. Ми всі знаємо, що часник відганяє вампірів, а слимаків відганяє що, тетя Алла? Настурція. Настурція якась. І вона виглядає ось так. Ось ця рослинка. І є антизахист природній від слимаків. До речі, тут бачите, така фіртка, це також робив Богдан цю фіртку. Також Богдан робив таку цю будку. Блакитна ялинка. Вона дуже пушиста, подивіться, яка вона красива. Так, вона Така сочина. Гарно виглядає. Там тетя Алла Я підскубує. на Новий рік я не купляю ялинок, тому що я не хочу вбивати дерев, і моя ялинка буде вбиратися на Різдво. Угу. Да, тетя Алла прикрашає оцю ялинку на Різдво. З бабусею таке ноу-хау придумали, сушити такі вірьовки. Ну, це так по-українському. Це видно. Натягнули тут. Це також, я пам'ятаю, це ми з тьоті Аллою навіть фіксували цей бамбук. В цю сторону і по ту сторону. А ще полуника в мене. Да, в тьоті Алли ще є полуниця. І ще мені дуже подобається плющ. І тьоті Аллин любимий плющ. І виноград в тьоті Алли також росте. Вже дивіться, навіть є бубки. Богдан китиця. Як ви себе почуваєте після стоматологічних процедур дня першого? Нормально. Як твоя щелепа? Нормально. Понятно, тобі подобається? Ні. Скільки тобі сьогодні зубів зробили? 5. 5 зубчиків. Окей. А скільки ти за це заплатив? 2 косарі. 2 косаря злотих. Ну, не дешеве це задоволення. Зовсім. І ще завтра? Завтра я думаю 500-600. Понятно. Ну, відпочивай, набирайся сил. До речі, бачите, оця вся стінка, що тут в цій спальні, в тьоті Алли будинку. Бачите, вони під виміри зроблені повністю. Шкафи, це все робив Богдан. Богдан у нас дуже талановита людина, він не тільки вміє робити всякі вироби з металу, він також може робити меблі на вимір. Ти всю кухню зробив. Ти дуже такий майстер на всі руки, Богдан. Молодець. Я пишаюся тобою. Горжусь, братан, горжусь. Наприклад, кухня в тьоті Алли, це все що зроблене. Ну, це робочий процес, бабусь, помахай. Привіт. Бабуся займається українським данням, чисто варениками. Вареники з ягодами. З ягодами, да. З ягодами. Лісовими. Ще й лісовими. І цю всю кухню, барну стойку, це все також робив Богдан. Все на вимір, вони узгоджували, тьотя Алли проект. І Богдан все це робив, замовляв і складав. Повністю він один. І ось, наприклад, тут у ванні ось ця шафа, яка так от відкривається дотиково. І там, наприклад, якісь різні речі. Туди-сюди також робив Богдан. Ось, наприклад, тут також ця шафа. Можна відкрити, і тут вже буде, наприклад, котел і такі різні діла. Скло, це все. Також вони вибирали з тьоті Алли, і Богдан його чіпляв. Ось тут, оцю стійку, так само ці шухлядки. Він все це видумував і все це робив під розміри. Тому. А Богдан у нас такий
дизайнер. В коридорі ось ця шафа, бачите, вона не до самого верху. Це вже було не під замовлення, це куплялося в Ікеї, але дуже красивий колір тетя Алла вибрала. І Богдан цей шкаф сам зложив, і також він тьоті Алі зробив ось такого пуфіка. Вони купили матеріал, це, до речі, такий коцик, і подушка, і Богдан зробив оцю конструкцію тут. Він, до речі, обожнює складати, розробляти ці проекти і робити, майстер на всі руки. Друзі, привіт! Сьогодні день 2. Після того, як я зробила губки свої. Зараз вам покажу, як вони виглядають. З таким ось синячком він мене порозовів. Можна подумати, що я об'їлась якихось ягід. Я в окулярах, тому що я зараз якраз працюю над відео, яке має вийти. Власне, так це виглядає. Чи болять вони мене? Ні, не болять, але є якийсь такий трохи дискомфорт. Не знаю, можливо, я його накручую через те, що в мене якби синяк, і я думаю, що воно таке оболівше. Можливо, трошечки і оболівше. Але в основному все добре. Я думаю, що завтра воно вже мене позеленіє. Перший раз, як я робила, то в мене синяк зійшов десь після тижня, тому подивимося, скільки буде цей раз. Напевно, так само. А ми з Богданом тільки ще повернулися, гуляли просто тут місцевістю, почували, тому що я цілий день монтую. І у мене вже така голова була аж ватна. І мені захотілося просто піти подихати свіжим повітрям. Тому ми ходили, погуляли, дуже класно, так тепло було. Я була в курці, якщо що. Так як то весняна погода, зовсім не літня. Це кінець липня, якщо що, так. Да, під кінець липня тут почали тільки літати хрущі. Малесенькі такі. Хронщ. Польський. Да, смішне слово хронщ. Так що так, я зараз трошки відпочину. Піду помиюсь, прийму душ і буду далі монтувати, бо хочу, щоб завтра вийшло це відео. Тоді побачимось пізніше. Пока-пока. Привіт усім! У нас сьогодні було барбекю. Ми робили, відпочивали. Також прийшов знайомий друг Стефана, він італієць. І в нас така міжнародна компанія була. Ми говорили то українською, то польською, то трохи вони говорили між собою італійською, бо Стефану також італієць. Трохи англійською, це такий мікс був, дуже було весело, класно. І ось я ще вийшла, собі тут відпочиваю, хороша така погода. Я навіть сьогодні робила тренування тут на вулиці, на огрудку з босою. Це було дуже класно, так атмосферно. Після того, як ось так от пройтися по травичці, тетя Алла поставила такий, я не знаю, поднос назвемо це, з водичкою. Тут вже просто мили ноги. Отак встаєш. Робиш такий душик для ніг. Потім витираєш їх. І вже собі спокійненько йдеш в будинок. Там тетя Алла, бабуся на барі. От ці жіночки працюють. Бабушка, як завжди. Вже тетя Алла тобі дала якусь роботу. Що це ти вже? Я ж замістила, треба було з ним раніше щось зробити, Алла мене не пускала. Бабуся, покажи свій фартушок. Це той, що тобі передали з Португалії, так? Да. Сусідка. Тому що бабушка і тетя Алла доглядали за котом сусідки, то вона їм сувеніри привезла. Бабушка такий фартушок, дуже гарний, бабусь. Ти довольна. О, Богдан, скажи привіт. О, звісно, Богдан то до холодильника зразу. Buongiorno a tutti. Привіт. Бабуся. Що ти робиш, Богдан? А купив квасу? Квас Тарас? Ні, не Тарас. Покажи, який. Якийсь ретро-квас. Ретро-квас. Ретроградний Меркурій. Добре, і як тобі смакує? Нормально. Як перепалює цукру попробував. Ні, я не хочу. Такий похожий, як і в нас. Щось таке похоже. Я не хочу, я поїла, я попила, я вже зуби почистила, я нічого не хочу. Сьогодні вже неділя, я губи робила у четвер. Тобто це який день? Тобто порахуйте. Тобто порахуйте, який це день. Вже четвертий день
Ось такий в мене синячок. Мені здається, що він вже помаленьку починає сходити, ні? Вчора він ще був такий інтенсивний, ну він так набрав кольору такого рожевого, але я вчора якось нічого не знімала, а сьогодні ось так він виглядає, ну здалеку виглядає, наче я замурзана. Просто ягоди їла. Їла якісь ягоди і не витерла. Але, до речі, ніхто з людей мені ще не сказав, що жіночка, дивишка, у вас щось тут, знаєте, замурзане. Я хочу ще сьогодні, бабуся, тобі показати своє плаття, щоб ти мені його переробила, підрізала. Ми будемо робити модернізацію моєї сукні, давати їй друге життя. Це бабушка подала таку ідею. Бабушка в нас то, вона любить таке, вона собі часто перекроює і надає другий шанс деяким речам, да, які б казали вже все. Богдан, скажи, чи ти наївся, чи тобі було смачно, чи ти довольний барбекю? Довольно. Богдан заправляв м'ясо, маринував. І, до речі, Богдан, знаєте, не просто маринував м'ясо, а маринував його на чому ти? Куди ж ти кохве? На каві. Ви колись таке чули? Тому що я, як це почула, я була така шокована. Я цього не знала, що можна маринувати на каві. Шашлик був дуже смачний, дуже соковитий. Всім привіт! У нас вже день 5. І після того, як я зробила собі губи, в мене вже синячок помаленько сходить. Але я вам хочу показати не це. Я вам хочу показати інше. Я хочу вам показати блюдо, яке називається бьорщ. Так. Це не борщ, а бьорщ. Бо чим відрізняється бьорщ від борща? Тим, що він зблендерований, консистенція крем-суп, і він йде на кокосовому молоці. І це називається бьорщ, це я таке придумала таку назву, а рецепт такий придумала бабуся з тьоті Аллою. Тьотя Алла на роздачі бьорщ. Бабуся там вже дегустірує, вона головний шеф-повар. Богдан тут вже з'їв півмисочки. Головний нахлєбник. Ось мій бьорщ, бачите, така консистенція. Давайте я попробую і скажу свою опінію. Пробуємо. Ну це просто, це белісімо, белісімо. Це небо в Гамбі. Ні, це дійсно він гарячий, їжте. Треба дмухати. Так, гарячий. Наскільки він виразний, наскільки він має смак, сочний. Бажаю вам всім колись-небудь в своєму житті попробувати такий бьорщ. Він дуже смачний. Ще забула сказати, що цей бьорщ, він абсолютно вега, тобто без жодного м'яса. Ще хочу розповісти, як виникла ця назва бьорщ. Я просто хотіла сказати, що моя бабуся з тітю Алли приготували смачний борщ, це десь було рік тому. І я обмовилась і замість слова борщ сказала бьорщ. Ну і звідти пішла та назва, і я зрозуміла, що це не просто я обмовилась, це так всесвіт мені підказав. Сяйво на мене зійшло і створилася ця назва бьорщ. А зараз на десерт ми будемо, знаєте, що їсти? Бобснейл пастилу. Дуже класний бренд, український бренд. Ми підтримуємо вітчизняного виробника. От, бачите? Такі закрутенькі. Зараз будемо коштувати. На годиннику у нас 20:10. А що робить тетя Алла? А тетя Алла в нас тільки почала косити травку. Тетя Алла такий огрудок тут з бабушкою. Троянди. Бабусь. Тут в них такі туйки. Це я в бабусиних капцях. Дивіться, які класні в неї. Дуже круті, м'ягенькі. Мені так подобаються. Типу як крокси. В тьоті Алли є ось така скринька, дивіться, яка класна вона. Тут нічого нема. Тут такі квіти вони ж. Дизайном займалася бабуся з тьоті Аллою. Бачите, в них два різних сорта камінчиків. Так це виглядає. Прошу. Які гарні троянди. А тут бабуся веде боротьбу з комашками, бо комашки накинулись і їдять цю красиву троянду. Ну, звичайно, вона дуже красива. Напевно, дуже смачна. Бачите?
лазять там. Класне, прикольне тут освітлення. Там вчепив Богдан LED. І тут можна вибирати, який хочеш колір, будь-який відтінок, на який в тебе є сьогодні настрій. Існує теорія на просторах Тіктока, що якщо вигукнути до кота вираз, цитую, «ме-е», кіт прийде до тебе моментально, тому що на котячій мові це означає «йди сюди, прийди до мене». Тож, ми вирішили перевірити цю теорію, і ось що з цього вийшло. «Ме-е». Він каже мені м'явкає, відповідь на не підходить. Чарик! А цей кіт, ми його гукали, і він стояв, але він підійшов трошечки ближче. І на кожне «ме-е», я це не змогла так добре засняти, поки побігла за камерою, але він відм'явкував. Може він, типу, у мене запитував, що я хочу? Ну я вивчила тільки «йди сюди». Тому треба ще щось на котячому підівчити. Тепер я хочу показати вам фінальний результат своїх губок. Після того, як в мене зійшли всі набряки та синці. Ось так це виглядає. На мою думку, вийшло дуже природньо та натурально. Мені подобається. Що ви думаєте, пишіть у коментарях. Я вам дякую, що ви дійшли аж до цього моменту. Мені надзвичайно приємно. Я бажаю вам, як завжди, усього, що найкращого. І побачимося вже у наступних моїх відео. Дякую! Пока-пока!